Колишній очільник британського МЗС Борис Джонсон пояснив причини своєї відставки. Усе виклав у відкритому листі прем'єрці Терезі Мей. За словами Джонсона, Британія рухається до статусу колонії ЄС, оскільки бере на себе певні зобов'язання, не маючи при цьому можливості впливати на дії Євросоюзу. Політик написав, що більше не міг залишатися в уряді, адже його погляди не поділяє більшість членів парламенту. Джонсон разом із міністром у справах Брекзиту Девідом Девісом, який теж подав у відставку, були за гострий сценарій виходу з ЄС. Натомість Мей хотіла пом'якшити цей процес. На заміну Джонсону призначено Джеремі Ханта. Він ніколи не працював у дипломатичній службі. Всю свою кар'єру опікувався питаннями охорони здоров'я і культури.